Ні, роблю то, щоб борвини. Мене вже рука болить. Я того 50-ку вже чую, що тут для такого робив лиду. Це кунь, але. Притягніть його мало, ти вона. Куми, не можеш. Це кунь. Куми, в мене леска, я не можу. Ай-яй-яй, та ви ще леску маєте. Не. Трава. Куми. Це що? Я то є. Бать, свій город. Ну бак, так я його не годен підняти, куми. Я його не годен підняти, гурі, ви знаєте, що він робить? Ну бак, укопить, дивіться. А не йде, ну, тяни його. Куми, капліду, беріду його. Не рви його. Я його не рву, лише муку взяти. Не муку я його взяти. Я вже дві на муку взяти. Трави, Він фіолетовий. Це 80-ка чоловіча така. Яйба. Не сламається. Раз був сашкою, він знає, що таке качок. На, тепер він ухопив поряд. Йду. Візьмете його. Тепер він ухопив поряд. Беріть за сітку, бо урвалася сітка, дядя Міша. Урвалася? Йо, беріть за сітку, бо урвалася сітка, кажу вам. Це що, він пішов? Йо. Це когось ми ще не мали, був малий. Я мав. А то урвався тот. Бро, треба за сітку Быстро. Нет, имеем. Бум за сит. Удавал кольца и do.
Ну, розвернувся. Давай, давай, я говорю, дурево сюди, бо тут є прольот, Вадим. Тоже коник?